Оце дописувачі цікавляться, чому Порошенко займається забезпеченням ЗСУ, а Коломойські, Пінчуки, там Ахметови, Живаго та інші не займаються. Та просто все. Тому що згідно Зеленського цього закону про олігархів, олігарх у нас один, Порошенко. Його статус зобов'язує допомагати. А до решти питань нема, вони просто чесні інвестори. Згідно оборонної концепції Зеленського, головні в нас знаряддя протиповітряної оборони – це асфальтоукладчики. Один дописувач навіть пісню таку склав. Асфальт, батяня, батяня, асфальт, ти біду мені прятав в офшорах, ребят. Пропоную доспівати. Літят самоліти, і Київ бомбят, настелит асфальт зенанат. Пропонують на даху кожної ТЕС поставити гумориста з 95-го кварталу з ебонітовою паличкою і представника монобільшості у вовняному светрі. Нехай видобувають дефіцитну електрику і одночасно паличками відганяють іранські дрони.